Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту у порівнянні з попередньою Олімпіадою Токіо. Призові для українців за золоту медаль залишаться незмінними у доларовому еквіваленті і на Олімпійських іграх у Парижі 2024 року складуть 125 тисяч. За перше місце, за срібну нагороду її володар отримає 100 тисяч, за бронзову – 80 тисяч доларів. Плюс, окрім цього, спортсмени отримують ще і стипендії. Преміальні кошти закладені у державному бюджеті. Про це заявив президент Національного Олімпійського комітету України Вадим Гуцай. Мотивація дуже потужна, але я впевнений, зараз мало хто думає про гроші, зараз усі думають, щоб прославити нашу державу, мовив він. На сьогодні Україна має 67 ліцензій на виступи на Олімпіаді в Парижі. Втім, попереду є ще 3 місяці. Змагання тривають, тому маємо час, щоб вибороти ще. Розрахунок такий, що у Франції ми матимемо представництво національної збірної зі 100 і більше перепустками. Звісно, у порівнянні з попередніми іграми в Токіо 2020 це замало. Там було 144 ліцензії. Зрештою, як говорять, будемо брати не кількістю, а якістю, як відомо. Компанія Ніцеленіс Грегенс Ноте, щомісячно враховуючи доступні дані про результати ключових глобальних та континентальних змагань після Олімпіади 2020, спрогнозувала для України на іграх в Парижі 18 місце медального заліку з доробком 13 нагород, 3 золоті, 2 срібні та 8 бронзових. Перше за всю історію незалежної України у нас на Олімпійські ігри потрапила футбольна команда вігравців до 23 років, які народилися після 1 січня 2001-го. Туди можуть поїхати, до речі, Трубін, Мудрик, Судаков. Додайте сюди Циганкова, Довбика та ще когось, адже регламентом дозволено дозаявляти 3 виконавців будь-якого віку і можемо серйозно на щось претендувати. Тим часом НОКом розроблений комплекс розпоряджень для українських спортсменів на Олімпійських іграх 2024 щодо поводження з їхніми суперниками, заявленими у нейтральному статусі, який було надіслано на погодження комісії спортсменів. Це не тиснути руки, не фотографуватися, не стояти поруч, не розмовляти, тобто робити все так, щоб вони бачили, що ми взагалі не хочемо поруч з ними стояти, не контактувати, в принципі, не давати спільні інтерв'ю. Натомість міністр спорту Російської Федерації Олег Матицин вважає, що росіянам не варто бойкотувати Олімпіаду 2024 в Парижі. Я вважаю, що треба продовжувати брати участь, треба перемагати, треба добиватися права виступу, зокрема на Олімпіаді, незважаючи на те, що Росія виступає без гімну та прапора, усі розуміють, чиї це спортсмени. Перше за останні 4 роки сезону 2019-2020 у півфіналі Ліги чемпіонів не буде команд англійської прем'єр-ліги. У поточному його на стадії чвертьфіналу залишили лондонський Арсенал і Манчестер Сіті. Героєм матчу з останнім в складі мадридського Реалу став голкіпер збірної України Андрій Лунін, який встановив нове клубне досягнення. На його рахунку 11 сейвів у протистоянні з манчестерцями. Попередній рекорд утримував Тібо Куртуа, який здійснив 9 сейвів у фіналі Ліги чемпіонів 2021-22 проти Ліверпуля. Нині у серії пенальті Лунін відбив удар Бернарду Сілви по центру воріт, а також парирував постріл Ковачича у кут. Після поєдинку у роздягальню Реалу завітав президент клубу Флорентіно Перес. Власник Вершкових привітав команду з успіхом та особисто подякував Луніну. Перес, який завжди стояв на боці українця, наполягає на продовженні співпраці з Андрієм. Далі про таке. Баскетболісти Дніпра, отримавши коротку відпустку після виснажливого тримачового протистояння півфіналі серії плей-офф з черкаськими мавпами, розпочали підготовку до вирішальних поєдинків фіналі. Дійсно, дуже багато емоцій витратив і фізичних сил. Тому що у нас був вихідний, було відновлюване тренування. Сьогодні вже пограли трохи, принципи рівного розібрали. Тож почуваюся добре, в принципі. Я думаю, ми будемо готові до суботи. На перший погляд, у порівнянні з черкаськими мавпами, баскетбольний клуб Рівне виглядає не так потужно, втім, не варто забувати, що у півфіналі він у 2 матчах декласував не кого-небудь, а столичний Київбаскет, тому дніпровці серйозно налаштовуються до майбутнього протистояння. Захист, як завжди, захист виграє титули і концентрація всі 40 хвилин має бути. Я думаю, це успіх. Рівно більш мобільне. В принципі, теж вони теж люблять атакувати з периметру. Є Соловйов, є Джойнер, є Водолазький, Мечалов, і Шепелі всі можуть влучити. Але у них більш така гра, більш хаотична, мабуть, ніж у Черкас. Тож
ми готуємось до цього. Дніпро чи не вперше, принаймні у новітній історії, приймав представницький турнір національного масштабу самбо чемпіонат України серед студентів, змагання якого зібрали під дахом великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста понад 100 юнаків та дівчат з 21 вищого навчального закладу держави. Для нас, по-перше, велика честь все ж таки в місті Дніпро провести, тому що місто славетне, славетне спортивною славою, славетне військовою славою на сьогоднішній день. І для нас це честь, і ми от бачимо, що дійсно тут є така потужна команда, потужна співпраця державних органів, громадських організацій, спортивних організацій. Дуже приємно, що види спорту між собою дуже гарно спілкуються і допомагають. Всі допомагають організувати такий спортивний захід, і ми, ну, чесно, в захваті, і я думаю, що це таке гарний початок, але буде дуже багато продовження проведення спортивних заходів самбо. Більш детально про турнір у випуску новин спорту «Дніпро ТВ» на нашому телеканалі у п'ятницю. На базі центру арт-територія культурно-спортивного комплексу «Шинник» нашого міста фінішував чемпіонат України з шахів U16, у ході якого півсотні юнаків і 20 дівчат розіграли звання переможців і призерів з трьох видів програми. На базі центру арт-територія культурно-спортивного комплексу «Шинник» нашого міста фінішував чемпіонат України шахів U16, у ході якого півсотні юнаків і 20 дівчат розіграли звання переможців і призерів трьох видів програми. У класичній грі за швейцарською системою з 9 турів серед хлопців кращим став вихованець відділення шахів дитячо-юнацької спортивної школи з міста Броварів, кандидат у майстри спорту Андрій Артемов, який не зазнав жодної поразки, три партії звів до нічиєї і в шести святкував успіх. Найважче він дався йому у зустрічі з дніпровцем Артемом Дячуком. Там було два головних конкурента. З одним була складна партія з Дячуком Артемом. Там був каталон якийсь, він там далив щось. І я захищався всю партію, ну, вроді, більш-менш добре. І в один момент він забив неточність, я перейшов одразу в атаку, і він програв. Вищезгаданий вихованець 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи імені Олександра Мороза Дніпровської міської ради Артем Дячук, тренера Євгена Чернова, на звітному турнірі взагалі відзначився феноменальною стабільністю, адже він став срібним призером у всіх трьох розділах програми шахів – класичній грі, бліці і рапіді, що свідчить про те, що він різноплановий сильний гравець гарного рівня. Титулом вже чемпіона в рапіді Дячук поступився своєму колезі по навчальному закладу Кирилу Нестеренку. Той якось буденно зізнався, що гралося взагалі нормально. Гралось нормально. В принципі, трошки повезло в останньому турі з жеребкуванням, не знаю. А так, в принципі, грав як вмів. Що зміг, то зробив. У бліці, услід за Дячуком, бронзовим призером фінішував вихованець 3-ї Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи Василь Лях. Медаль подібного гатунку серед дівчат у рапіді здобула і його колега по навчальному закладу Амелія Громко. Третій у бліці була і Евеліна Трофілова з Нікополя. Загалом фахівці і тренери тішаться тим, що учасники звітного чемпіонату у переважній своїй більшості партій продемонстрували високу якість гри для своєї вікової категорії. С большинством из учеников я партии разбирал, и то, что происходило в этом турнире, действительно попадало, скажем так, в объектив. Поэтому я могу сказать, что для чемпионата Украины до 16 лет партии очень качественные, и я думаю, что большинство из этих участников будет в дальнейшем очень хорошо прогрессировать. Наши спортсмены выступили замечательно. Если в классику первое место взять не удалось, то в рапиде уже значительные успехи, в блице тоже. И вообще представительство нашей школы на этом турнире было замечательным. Да и не только нашей школы, а вообще шахматистов в области. И борьба шла настолько жесткая, что в принципе у приезжих было довольно мало шансов пробиться в призовые места. У відповідності до регламенту турніру його переможці і призери були удостоєні дипломів федерацій та медалей Мінмолодь спорту України відповідних ступенів, а володарі золотої і срібної медалі звітних змагань у дисципліні класичні шахи отримали право у цьому розділі виступати на чемпіонаті світу та Європи 2024 року. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.